Хвала Єсусу Христу! Дорогі сестри і брати, сердечно вітаю вас на нашій духовній зустрічі. І ми означаємо ще разом, славячи Бога, день урочистий святого Казіміра, королевича, опікуна Литви і Польщі, який народився 3 кастричника 1458 годі і одійшов у вічність 4 сакавіка, ось в цей день 1484 годі. Опікун Гродзенської дієцезії, опікун молоді. Послухайте уважливо і довідаєтеся много цікавого з життя этого святого і этой святой і справді духовної сім'ї королівської. Казімір означає сумиритель, той, який говорить про мир. Казімір, Казімір. Розповсюджувай мир. Кажи про мир всім народам, людям, сусідям. Народився святий Казімір в Кракові, в Вавельському замку. Його батько король Казімір Ягелончик і мати Ельжбета, дочка князя Німеччини Альбрехта II. Казімір був другим дитям серед 6 синів короля. Многодетные семьи – это Божие благословение, это ласка Божия, вера и справді великий приклад для нашого народу. Тому бачимо, що батьки, не глядячи на високий королівський стан, багаття, були побожними, удільничали в недільних набоженствах, як пілігрими регулярно навідували Częstochowу, другие марийные санктуарии и Кальварию. И шли и молились разом с пилигримами. И шли этим серед людей и славили Бога. Отчуваете духовную сугучность этой королевской семьи, славутою семьёю слуги Божия Едварда Ваниловича. Высокий стан, мудрость, вера, подсилкованная молитвою, набоженствами і святими сакраментами. Їхній приклад для наших сьогодні сім'їв. Тому, шановні, про маті Казіміра Ельжбету, яку ще при житті називали самою побожною королевою Європи. Маті Казіміра Ельжбета була маті королей. Чому? Бо її 4 сини були королями в різних країнах Європи. Казімір повинен був бути 5-м королем Венгрії. Вусяк виховала дітей, даючи їм адукацію в духу віри. Мачі виховала. Королевича Казіміра виховував католицький святар Ян Длугаш, бо так пожадав його батька. Святар привив молодому Казіміру любов до праці, науки, розуміння людей, стиплості, що головне, до молитви. Про святого Казіміра можна з упевненістю сказати, що він мав дар молитви. Він затоплявся в молитві, погружався в молитву. А Найсвятейшую Панну Марию Богородицу називав дорогою матулею. Королівський син жив в матеріальній розкоші, але вихованням, душою заховував стиплость, скромність, регулярно молився і пам'ятав про бідних і тих, хто в потребі. А теперішній юбілейний год Папа Францишек у своїм посланні закликає до добрих учинків милосердності для бідних, потребуючих, хворих, самотних і старих. Ось вам приклад святого Казіміра Королевича не тільки для вірників і жихарів Литви, але для всього чоловічства. Милосердність.
Як говориться в народі, багаття треба тримати в кишені, а не в серці. Кесарово кесару, а Божеє Богу. А як у нас отрымлівається? Запрацював криху грошей, багаття, дом, дача, машина, добра посада, служба. І вже Бога нема. Ні в церкву, ні в костьол. Нема часу. Як тільки королевичу Казіміру сповнилося 13 годков, венгерські магнати запропонували йому руку венгерської княжни і хотіли обвестить його королем Венгрії. Королевич Казімір відмовився, кажучи: «Дякую за пропоновану земную корону, бо я сумую тільки по короні небесній. Гэтага королевства не прагну і не імкнуся до його. Для іншого створив мене Господь Бог». Задумайся, як Господь знагороджує вірних йому. Обличчя святого Казіміра. Хто сьогодні ведає про былих земних королей, царів, герцогів і так далі? А святий Казімір, королевич на вуснах, во всім світі уже 400 годов. Люди до сьогодні в храмах схиляють перед ним голови. Вшановують достойною пам'яттю помники, школи, вулиці, монастири, кляштери, костьоли, городи, які носять його ім'я. В Венесуелі є город Сан-Казімір, Венесуела. У Білорусі 15 костьолів святого Казіміра. Ущелюб, Гродзенщина, самий старий з усіх костьолів Білорусі, побудований в 1433 році, у яким знаходиться величний образ святого Казіміра. Оказывается, королевич Казімір носив волосяницю, грубая кошуля, спав на твердом посланні або на подлозі. Перед прийняттям сакраменту конфірмації, бежмування, довгі дні молився, а за 3 дні перед самою конфірмацією заховував чистий, строгий пост. А як ми рихтуємося до прийняття святих сакраментів? Оточення, люди, які були ближей королівського двора, просто казали, що в костьолі хутчей знайдете королевича, чим у палацу, замку. Нехай мені буде дозволено тут вспомнити слугу Божого Едварда Ваніловича, його християнський крилатий вираз. Нехай вірники різних віровизнань на нашій землі, кожний в своїм храмі, славять одиного Бога на небі. У їм же побудована святиня костьол святого Симона і святої Олени виконував своє покликання костьол, бо був відчинений вдень і вночі. Там завсюди можна було знайти Христа, помолитися, подарувати і злити свою душу перед Богом. Люди-вірники завсюди могли знайти, зустрітися з Ісусом в цій святині. Тепер, звісно, костьол присутнічає приниженої іпостасі, покорливо триває разом з народом. Так хотів Бог, виказував слуга Божий Едвард Ванілович. Королевич Казімір нестомно заохочував батьку, каб роздавав землю монахам під монастири, в яких люди з сім'ями будуть слухати Слово Божие, приймати святі сакраменти, а діти і молодь при монастирах будуть познавати різні науки, отримувати едукацію і духовне виховання. І що думаєте? Так повстав Буцлав.
в 1504 годі. На початку повстала місцина Буди, а після святиня. Так. Монахи Бернардини прийшли в тую пущу за часов брата і батьки Казиміра Ягелончика. І так, во многих місцинах передавалася земля під монастири, як за життя Казиміра, так і після його одходу до вічності. Батько виконував заповіт, просьбу свого сина. Помер королевич Казимір, маючи 26 років в Гродні. Сьогодні цей пам'ятний день. Пам'ять і вшанувальна слава вдячності не заходила з вуснов людей і народів. З часом часу розпочався беатифікаційний процес, бо біля його могили відбувалися чуди і великі знаки. Задокументовано 400 чудов, оздоровлень, покаяння, навертання, многих перемог на війнах в обороні Айчини. В 118 году після смерті Казиміра, коли відкрили його труну, побачили непорушне тіло. Канонізаційний процес був проведений в Вільні в 1604 году. Святий Казимір був обвіщений головним опікуном Литви і Польщі. Папа Пій XII об'явив його опікуном молоді, особливо Литви. Перший святий країни в Литві і один із таким іменем. Литовські монашки, які служили в Злучених Штатах Америки, затвердили монашський орден святого Казиміра, Казимірки. І вони служать як місіонери в різних країнах світу. В свій час, коли я виконував душпастерську послугу в Молдові, з їх ордена, з Каунаса, 3 сестри послуговували як катехетки в різних городах Молдови, за що я їм вельми вдячний за допомогу і особливо святому Казиміру за опеку. Генерал Мальчийського ордена Італія в 1960 году отримав реліквії мощі святого Казиміра, бо, оказується, головним опікуном Мальчийського ордена з'являється святий Казимір. Недалеко від Полоцка в 1652 году єзуїти в гонор святого Казиміра побудували костел за чуд перемоги над неприятелем. Святий Казимір об'явився жовнером на білому коні. Святий Казимір – сумиритель і переможця в ім'я Божие. Так, святий Казимір своєю святостю і вірою об'єднав дух наших народів, випрошує в Господа духовних силів і тепер у змаганні со злом, бо ім'я його означає «сумиритель». На іконах бачимо святого Казиміра со скрутком в руце або лілією, знаком невинності. Скруток – це не державний документ чи статут, а написаний гімн Богородиці «Омни діє, дик Маріє, каждый день хвала Марії». Реліквії мощі святого Казиміра знаходяться в катедральній святині в Вільні. Складена літанія до святого Казиміра. 4 соковика в этот день огульнонародне свято святого Казиміра. Служаться урочисті богослуження во всіх святинях країни. Звані закликають до молитви і прославлення Бога в святих. Ладкуються великі майстерні народної творчості, особливо ведаємо про величні мастацько виконані пальми на вербную неділю. Віншуємо парафії і парафіянам
на чолі з пробощами Білорусі, костьоли яких названы гонар святого Казимира, а их 15. Это, послухайте, Лагойск, Столбцы, Липнишки, Молодечно, Минск, Могилев, Городок, Пщелюб, Радашковичи, Путрышки, Ружаны, Борисов, Жлобин, Расна, Бешенковичи і некалькі капліцаў. Віншуем всіх хрысціян і памолімся за людзей Літвы і всіх шанавальнікаў так велічнага заступніка перад Богам святого Казимира. Свейка Мария Малони спільной, вешпатсу тавimi, tu pagirtata moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motino, melsk už mus nusidėjėlius dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Примите Божие благословение про заступництво святого Казимира. Благословение Бога Всемогутного, Отца и Сына, и Духа Святого, нехай сидя на вас, ваші сім'ї, і застанеться назавсьоди. Амен.